Стельмах Єті один із найцікавіших, як на мене, матчів туру у лізі. Думаю, варто однозначно розраховувати на цікавий динамічний футбол. Досі ще не можу забути, мабуть, матч між Стельмахом і Аутлуком. Надзвичайно класний, інтригуючий, з максимально можливою драматургією, мабуть. І по-справжньому якісний. Приємно бачити, як Стельмах виросли порівняно із осіннім турніром. І показують нам дуже і дуже цікавий футбол насправді. Я думаю, що і Єті ще зарано, мабуть, списувати з рахунків. Я думаю, теж вони мають намір серйозно поборотися за рідне місце в лісі. Одразу ж і пробиває Ярослав Пугач. Але ясна річ, цей постріл блокує. Лужник одразу ж вперед, Гращенко вдається зачепитися. Посовує він назад, але не точно. Сидорчуку, мабуть, важкувато було б дотягнутися до цього м'яча. Зімськов туди кудись вперед намагався навантажити. Яценко одразу ж розігрується. А от Ярослав на Костянтина Пугач намагається зачепитися, але зрештою в нього відбирають м'яч. Хоча, чесно кажучи, спірний такий момент. Та й самі ігроки Стельмаха, це теж, мені кажеться, не додалі момент, що їм дадуть програти рахунок. Я щось не певен, що саме там побачили. Та в діях Кожари такого кримінального арбітри. Такий хороший, хльосткий удар получається. І перший сейв, по суті, від Плужника. Пас-центр, Перфілієв. І Березкін там спокійно проводжає м'яч за межі поля. Пресінгує Стельмах. Ставку зустрічаються соперники. Ставку явно зробили на ранній гол, швидкий, мабуть. І, чесно кажучи, є всі шанси, що у них цей розрахунок спрацює, да. Похоже, рука була на моменті. Да, і эти как-то игроки очень зажато стоят, на самом деле, даже передачи, скажем так, некуда отдавать, нет свободных игроков, нет свободных зон. Тому що дуже високо зустрічає їх Стельмах і є певні проблеми. Ну або, можливо, це теж якийсь такий свій розрахунок, закритися і зробити ставки на швидких гравців, як Гращенко і Кожара. Гращенко через центр, Євген розвертається. Ні. Ну шукав простір для удару там Євген, але... Налетіли дуже швидко. Игроки Стельмаха не дали пробить. Хотя момент был достаточно неплохой, потому что развернуться время было. Дається пробратися Пугачу через центр. Ярослав одразу же б'є. Ну чому ж ні? Непогано. Перше таке класне загострення. Ні, мабуть, навіть не перше вже. Ну, такі колкі моменти, я б так сказав. Пристрілюють. Через центр, але не зовсім це дається. Яценко одразу ж далі туди не перфілів, але Нікіта якось трохи не впевнений, як на мене, там обробляв цей м'яч. Ну да, не получилось принять. Сидорчук. А хорошо, зону свободную нашли, хотя казалось, плотно стоят в защите. Ельки. Непоганий задум, але Перфілієв теж його оцінив, так би мовити. Плужник на виході грає, на межі там, але все ж не за лінією, однозначно. На, перед ділом Пугача в цьому моменті, хто м'яч вибить. Класний пас в розріз, від блискучий гол забивають зараз Стельмах. Дуже класна комбінація. Яценко Тарас відзначається після передачі Ярослава Пугача. Ну
Ну що ж, передача і справді просто блискуча. Класно там відкривався Тарас. Думаю, запам'ятається цей гол. Ну, гравцям Стельмаха так точно. Хоча, можливо, для них це нічого дивовижного. Перфілієв не зовсім зграбний. Пас, притримує Нікіта. Вперед, але там перший піняється Лебедєв на м'ячі. Продовжують насідати пурпурові. І це цілком закономірно. Як на мене, де у них трохи кращий збір. І треба поборотися за максимально сприятливий для себе результат. Неправильний вид м'яча. Дальний заброс. Но все-таки от своего же партнера мяч и уходит. Да, явно Стельмах настроен как более агрессивно в этой игре. Не спросил. Заряжены они на победу. Ну а тут арбитр Підмітив, ще некоректно розіграли аут и контроль переходить до Єті. А так быстренько обменялись неправильными. А нет. А, ну да, все правильно. Обменялись неправильными выводами мяча в игру. Это, похоже, будет... Нет, заброс не делают. Сейчас назад Пугач протримает на Перфилиева. Вот, хорошо, хорошо, сейчас растянули, так пошире пошла игра. Дається зберегти м'яч, класний задум, але от Ярослав Пугач, бачимо, там підчищає в цьому епізоді. Зрештою, м'яч опиняється у Стельма. Далеко вперед. Ну, там уже геть руки поклав на спину Костянтин Лебедєв. Переусердствовав. Арбітри чекали, міг би і залишити у себе 89-й номер. Єті м'яч. Стандарт не найліпшим чином розігрують, і контроль знову за пурпуровими. Костянтин Пугач на Ярослава відпасовує назад. Хорошо, зараз широко доставляють бігати. Теперь дальній удар, неожиданно. Для голкіпера, но Кузник не справляється. Ми потерялися чуть-чуть на даному моменті. Вона просто вибиває, скоріше всього. Да, потому что неприятно. Продовжує стріляти Тарас, сподобалось йому, видно, такі дальні удари завдавати. Ну, чому би ні, насправді. Куцубей одразу ж закидає вперед, нам в надії, що Ярослав там зачепиться, але ні. Хоча м'яч то залишається за пурпуровими. Просто низом Куцубей в один доторк намагався переправити. Не спрацює. Ну, скажем так, нагнетает обстановку возле ворот. Єті. Ну, перший номер собі забрали однозначно Стельмах, а от Єті нічого поки іншого не залишається, як шукати якісь контратаки. І, чесно кажучи, не пригадую по-справжньому гострих моментів біля воріт Стельмаху. А потому что их и не было. Потому что пока не получается никакие контратаки от Йети, хотя я и не видел быстрых, скажем так, забеганий, например, ну, то есть попытка сыграть остро на контратаке. Два игрока, скажем так, просто стоят, их прикрывают защитники Стельмаха, и ничего не получается. А вот сами Стельмах очень активно перемещаются. І от непоганий розрізний пас, але Куцубей трохи не встигає. Пробують дати відповідь зараз Єті. Як же помиляється зараз Лебедєв. Ой, отлічний, отлічний скіт пробиває. Так. Володимир Куцубей забиває після передачі Пугача Костянтина. Ну що ж, 2-0, і це вже серйозніше. Порушення проти Гаращенко, і одразу ж пробують розіграти Єті, а тут
з матюхов якось так. Навіть трохи курйозно намагався завадити скористатися перевагою несподіванки Єті. Ну, але... зауваження нікого ніякого не отримав. Це буде тут дар. Так. Це буде на онку. Ну, от зараз був шанс Єті, але... Надо отметить, что Стельмах цепче играет. Цубеев, это ж Виборов, там мяч, и он еще даже остается у Стельмаха. Быстро забросить. Ну, не сказати, що у нас досить високий темп з цієї команди, але з іншого боку Стельмах то поки все влаштовує. І я не певен, що вони готові набирати обертів, пришвидшувати. Хоча, можливо, їм би це і пішло на користь. Кожара витримує м'яч в центрі поля на Сидорчука. І одразу ж назад на Євгена. Смитюхов тут намагається попресингувати. Ну, куди ця передача? Трохи не зрозуміло. Мабуть, не порозумілися Сидорчук і Березкін в цьому епізоді. Да, ну он, как бы говорит своему партнеру, открывайся, но очень странный момент, что партнер совсем туда не пытался бежать, а ты передачу так отдаешь, а потом уже говоришь, открывайся. Ну трохи дивно, что не выходит еще на поле поки Куклін, навіть не знаю чому. Ращенко намагався пробитися, не виходить. Є, це Ненову там перехопити і просто на винос зараз грають. Березкін притримує на Гаращенко. Дмитро намагається пробитись самостійно і вдається. Удар і це гол. Ну дуже класний слалом і справді від Гаращенко. 2-1 і ще й відкладений фол. Ну а так, індивідуальна гра подекуди приносить неймовірно хороші результати. Думаю, це ще не вечір і будуть пробувати і безперечний Гаращенко, і Кожара, і, мабуть, інші гравці. Ну, от там далі і пробує. Єті. Та, наскільки виходить, ми вже, ну, ні, ну, не кожен раз получиться пройти чотирьох ігроків, говориться, бо там ще точно пробити і забити гол. Я думаю, що ігроки Стельмаха вже будуть настороже в таких ситуаціях. Жара. Ну, да. Тоже индивидуальные действия показывают. Нет, вообще, когда так один игрок проходит команду соперника, на самом деле кажется, что это точно не получится, вряд ли он пройдет четверых, но вот когда ты уже сам четвертый защитник, смотришь на игрока еще и ты думаешь, что этот мяч точно заберет, значит, ты расслабляешься, успокаиваешься. Яка обрізка, і пробують одразу з ним скористатися Єті. Ну і що, це, звісно, річ. О, Сидорчук забиває після передачі Гаращенка. Так перепасовувалися вони вже до певного там в цьому епізоді. 2-2, так трохи неочікувано, мабуть, для пурпурових. Єті зрівнює рахунок. А здавалося б, особливо то моментів і не було. Але коли вони виникли, Єті з ними скористалися наповну. Молодці, да, правильно. Наказують суперника за те, що тут ошибається, може розслабився чуть-чуть, може розтерялись після прошлого гола. Цубей далеко туди вперед на Смитюхова, Михайло пробував зачепитися, але намарно. Цього разу принаймні Земськов відпасовує на Селюченко одразу ж. Радченко. Снова сам йде, але тут прийдеться дати передачу. Хоча, не зовсім згоден з тобою, Дмитро. Пробував він до останнього там якось розкачати по Цубея. Ну, видимо, убедився, що по Цубеї настроєнні рішительно. Березкін, наче непогана скидка, обігралась, Кожара пробуває, але Земськов не втрачав пильності. Щоправда, Єті вдається заробити кутовий. Ну, так, потихеньку, але змогли переломити хід
не знайти якусь точку зламу, діяти, принаймні поки. Можливо, це тому, що четвірка трохи слабша, а та, і справді, Березкін якось занадто довго. Я вже в умі до 6 досчитав, так що поважав, там ні слабо запаздував. Ну и очень приятная ситуация для Йети. То есть, по сути, из ситуации, где у них не было ни момента, ничего в игре, они сравнивают счет, делают его равным. И... Ну, по сути, вот они сами створили эти моменты. И Гараченко, и Сидорчук там классно перехопив, в принципе. Ну, а гол Гараченко однозначно один из кандидатов на то, чтобы потрапити в топ, я думаю. Не часто побачиш, коли 4 гравців проходять. Прострел, нет, это розыгрыш ближним игроком, хороший удар, Тужник на месте, два перед собой, но уже на подборе никого не было. Ну, а вот тут уже недопонимание или расчет на невероятные скоростные качества. Лебедев выпасовывает назад. Хорошо, пока получается перепасовываться. Ну, от, наче і налагодили контроль поступово Йети. Да, от у них как-то уверенности больше появилось, чуть они раскрепостились, перестали быть аж такими зажатыми, как в начале матча. Но все равно, получается, очень близко сейчас все игроки стоят. Борьба в центре поля за мяч. Дюхов вдається залишити йому м'яч у своєї команди. Ой, класно, тут Заліченко розібрався, і це ще один гол Стельмаха. Сметюхов після передачі Селюченка забиває. Ну що, от як тільки повірили, здавалося б, діти, що зможуть перехопити ініціативу, як залетів третій м'яч. І от виходить, як на мій розсуд, трохи більш бойова четвірка зараз, яка добряче помучує білих в останні хвилини цього тайму. Лебедев просто на вину змушений відігравати. Мені кажется, кстати, що от в прошлому голі, по суті, основна заслуга якраз Селюченка. Очень хорошо он отыграл в том моменте и успел добежать, принять мяч, развернуться, дать отличную передачу. Жорстка боротьба. Перший, ще правда, на м'ячі Костянтин і спокійно дає йому піти за межі поля. Помарка. Контроль переходить до Йети. Ну, а Стельмах повертає свій активний пресинг. Знову заледве не обрізається. Лебедєв, здається, власне, зіграти там Костянтину на підборі. От Ярослав вже пробував, як міг там зачепитися. Да, много касаний вийшло, але в итоге м'яч залишається в Йети. Вот хорошая сейчас возможность. Надо отдавать передачу, да. Как обидно. Обидно в этом моменте, тем более, что как раз не так-то много времени до конца тайма остается. И вот такие вот шансы, моменты, атаки очень было бы классно использовать. Уйти со счетом 3-3, по-моему, для Йети было бы шикарно в данной ситуации. Перепасовується поки на своїй половині поля Пурпурові. Лінійний пас, але ніхто так і не відгукнувся. В принципі, зовсім не зрозуміло, кому ж саме він призначався. Князєв вперше на підборі, але от передачу не дуже зграбно віддає. Ненов поборовся, одразу ж і пробиває, але недостатньо точно. От Денис намагався загострити, заледве не на рівному місці. Ну, от за таке... Арбітри не зупинятимуть гру, Ненов, вдається Денису пробратися, постріл. А от навіть не факт, що це був удар, мені кажется, може він хотів навіть простріл зробити. Ну, можливо, такий напівудар, напівпростріл, в будь-якому разі шанси забити там були. Да. Як і у Ненова, так і у Пугача, який там на дальню проривався. На Князів. Не вистачає скорості явно в цьому моменті. Та, ну перегнати когось із Пугачів непросте завдання, чесно кажучи. І скорость це у них сімей. Да?
Ну що, менше хвилини до перерви, і рахунок може залишитись таким же незмінним. 3-2. Тим побачимо. Часто ще є, аби змінити цифри на табло. Опа! Ну якось так неприємно, помиляється тут Зінько. На рівному місці, кутовий, і хороша нагода під завісу тайму забити. Скільки не дуже вдало, Куклін пробиває і не точно. Я взагалі от замічаю, що многих команд, які вроді би хотіли би, скажем так, на набігання зіграти, на забігання в штрафную, у них как-то не совпадают таймінги того чоловіка, який подає, і який забігає. Часто ігри не забіжали, а чоловік ще не подав. 3-2 перерва.